Всім привіт, як я потихеньку стартую стрімчик. І зараз, як завжди, включу чат на планшеті. Алоха. Такс. Я законектився до чату з першого разу. Це успіх. Окей. Отже, давно ми мене не бачили вже, у мене трошки помінялася декорація. Окей. І так, у мене тут відкрита книжка, про Рубі, яку я трошечки читав. І термінал, якому я буду показувати сьогодні Рубі. Сьогодні, я так чесно скажу, я не дуже готувався до лекції, не знайшов сил. Але, враховуючи, це перша лекція по Рубі, я думаю, що я вам сьогодні будуть такі супер живі приклади, де я буду прямо вживу писати про вас код, буду показувати якісь особливості Рубі, щоб вам було легше зрозуміти, в чому вони полягають. В мене зараз... добрий день. В мене зараз маленьке питання до вас, наскільки мене добре чути і скільки зараз людей дивляться стрім, тому що мені знов, як завжди, планшет цього не показує. Я не знаю, скільки людей зараз на стрімі. Вот. Так, чути, я так розумію, супер, так? Окей, окей. 68 людей, ну так, не дуже багато людей, маловато, але нехай. Добре. Окей, давайте, значить, що я вам розкажу. Якщо ви вже встановили собі Рубі, я вас вітаю. Це означає, що у вас має бути така прикольна штука, як IRB, Interactive Ruby. Що таку штуку називають REPL, як вже робиться REPL, вже собі загуглити. Окей, значить, дивимося. IRB, Interactive Ruby, клікаємо Enter, хоча почекайте, знаєте що? Я хочу подивитися help, тому що в них є прикольні варіанти запуску, а власне, якийсь simple prompt, йо-моє, походу просто prompt. No prompt. Треба було перед лекцією це глянути. Окей. Давайте подивимося, що буде, якщо я напишу prompt. Не вдалося. До речі, та, я встановив Ruby 3.0.1, сама свіжа версія Ruby. Це прикольно. Ви також можете її використовувати. В принципі, рельси останні 6.1 до цієї версії Ruby вже підготовлені. Вот. Сьогодні ми будемо без рельсів. Сьогодні... о, я знайшов. Prompt mode має бути simple. Окей. Давайте спробуємо. Prompt simple. Є. Окей, супер. Це мені подобається. Давайте я очищу всяку фігню. І ще раз виконаю цю команду. Дивіться, чому взагалі я це ввожу, prompt simple, тому що якщо я введу просто IRB, зайду сюди, то тут, бачите, є ось такий дивний початок, де я ввожу свій код, IRB, main, і воно таке трошки дивне, хоча, в принципі, воно, мабуть, корисне. Якщо я зараз почну раптово описувати клас, то нічого не зміниться. Я думав, що, можливо, тут, де пише main, думав, що тут зараз щось поміняється. Нічого не змінилося, тому це не прикольно. Окей. Тобто я не бачу дуже мало насправді якоїсь користі з цієї стрічки. Вона тільки відволікає, я б сказав. Тому якщо написати prompt simple, то вона зникає. Тут просто такі два знака більше і все прикольно. Окей. Значить, ми починаємо. Я починаю вам розказувати про Ruby. Що таке Ruby? Давайте, народ. Це така прекрасна мова. Вона дуже об'єктно орієнтована, тут практично все є об'єктом. Мабуть, хіба крім блоків, але це не точно. І навіть там класи є об'єктами також, і все таке. Тобто, як ми подивимося, що все є об'єктом. Ну, наприклад, integer, от одиничка, вона є об'єктом. Як ви можете сказати, ну, я можу зараз прямо в одиничку викликати метод, наприклад, toS, перевести в string. От ми отримали в результаті одиничку стрінгом. Да, це прекрасно. String також являється відповідно об'єктом, коли я в такого стрінга, наприклад, можу викликати метод reverse, який мені виведе його ззаду наперед. Або там можна його апкейснути, так? У нас все буде в верхньому регістрі написано.
Прекрасно. От. Це все таке просте, нічого особливого, та є в Рубі один дуже цікавий тип чи клас, називається символ. Це зовсім не те, що ви можете подумати, коли почуєте слово символ, тому що ви можете думати, що це можливо, типу, як єдиний символ зі стрінга, та, якась літера чи щось типу того. То так не є, в Рубі такого поняття взагалі в принципі немає. Дивіться, наприклад, якщо я зараз присвоюю цей стрінг QWERTY, присвоюю його в якійсь зміні, локальній зміні, локальна зміна пишеться просто отак от назва зміни з маленької літери, snake case, тобто я міг би там назвати її myVar, ось такому змійкою ми пишемо назву змінних чи методів. От, знаєте, це не myVar, це myString. Ми присвоїли цей стрінг в цю зміну. Тепер, скажімо, я хочу дістати з цього стрінга лише перший, як це, характер, так? Char, те, що називають чаром в багатьох інших мовах, так? Тобто я напишу my satiry, квадратні дужечки, нулик, тобто самий перший елемент хочу дістати. От ми отримали Q. Ми можемо перевірити, що це таке. Ми можемо спитатися, якого класу є ця штучка, і це також є стрінгом. Тобто це просто substring чи підстрінг, так? От. Немає такого класу, як там одиничний символ зі стрінга. Все є стрінгом. Тепер, значить, що тоді є символом? Символом є така от штука, яка починається з двокрапки, і там потім я пишу щось, будь-що, QWERTY той же самий. Чи QWERTY, QWERTY. Окей, це символ. Він виглядає зараз як стрінг, тільки іншим кольором. Та є питання, чи camel case не можна. Значить, camel case використовується для назв класів. Якщо прям буде точніше висловлюватись, то це називається константами в Ruby. Тобто назви класів, назви модулів, назви констант називаються константами. Зараз ми до цього всього дійдемо. До речі, я зрозумів, що я таймер забув поставити. Значить, у нас вже стрім триває біля 5 хвилин. Давайте я на 35 хвилин поставлю таймер. Окей, і через 35 хвилин у нас буде перерва. Окей. Значить, символ. Що це таке? Це штука дуже сподібна на стрінг, але вона суттєво відрізняється тим, як вона зберігається в пам'яті, і, можна сказати, відрізняється своєю швидкодією. Ну і тим, наскільки операцій можна виконувати над стрінгом і над символом. Символ — це дуже супер така мінімалістична штука, вона immutable, тобто її не можна змінити. Та? Тобто є... Ну, немає ніяких методів, які можуть змінити. І, наприклад, давайте, от в нас... хочу, щоб був просто S, це буде в мене string. Ага, ні, ST, хай це буде string. Новий хочу. Ну, нехай це буде знову таки QWERTY, так? Міг би не створити нову зміну, але створив. От. Це значить, моя змінна ST являється... чим вона? Що це таке? Вона являється, по суті, посилання на об'єкт в пам'яті. І ми можемо подивитися таку штуку, як Object ID 260. Це якась ID-шка цього об'єкта в пам'яті, яка, грубо кажучи, вам каже, що це такий об'єкт, десь він там знаходиться, за ID-шкою 260. Що я зараз візьму, в мене попередній мій стрінг MySatiry. От. Він ж такий самий, типу, там теж QWERTY в ньому зберігається, так? Я можу глянути його Object ID. Він буде 280. Тобто це не один той самий стрінг. Це два різні об'єкти в пам'яті зараз. От. А якщо я буду мати собі символ, назву його sim, той самий QWERTY. Я вже забув, як пишеться QWERTY. Складно. Окей. Перевірю його Object ID. У мене зараз він буде якийсь ось такий. На 228 закінчується, прекрасно. Окей, давайте я спробую взяти і написати ще раз ніби його. Тільки я тут не так написав. Це ніби є як літерал, да? Тобто, грубо кажучи, я мав би новий об'єкт в пам'яті створити, коли заново його написав. Давайте перевіримо, чи новий, чи не новий. Він не новий, він той самий. Бачимо абсолютно
них однакові вони. Можу навіть ще, грубо кажучи, так перевірити. І ми знаємо, що вони дійсно рівні. Отак. Окей. Про що нам це говорить? Про те, що символ, якщо він однаково виглядає, то це дійсно є один той самий об'єкт в пам'яті, і коли ми порівнюємо між собою два символи, ну, тобто, перевіряємо, чи оцей от символ, який зберігається в зміні 7, дорівнює символу QWERTY, ну, порівняє, грубо кажучи, просто по посиланню, чи, да, чи вони вказують ці дві штуки на один той самий об'єкт в пам'яті. Вказують. Прекрасно. Якщо я зараз порівняю наш стрінг, який в мене ST і MyStr, то в принципі результат такий самий. Вони також рівні, хоч це і різні об'єкти в пам'яті, але вони вже порівнювалися, ці стрінги, як, знаєте, по кожному символу, чи вони дійсно всі співпадають, всі співпали. Відповідно, ми можемо розуміти, що це працює повільніше. Вот. Тобто є в нас в Рубі така прекрасна штука, як символи, які ніби як швидкі і не модифіковані стрінги, які постійно в пам'яті висять. Отак. Вот. Тому що всякі стрінги, вони garbage колектором будуть видалятися, а символи ні. До речі, є ще така штука в Рубі, як заморозка. Можна заморозити стрінг для того, щоб він перестав бути змінюваним. Дивіться, значить, от в мене є в зміні ST-string. Я можу викликати upCase метод. Давайте подивимо, що станеться. Повернувся нам якийсь стрінг QWERTY. Давайте глянемо на сам стрінг. Стрінг лишився той самий, що і був. Чому, як так? Все дуже просто. Конкретно ось цей от метод upCase, він не є модифікуючим, він є таким, що створює копію. Та? Тобто ми створили копію старого стрінга, перевели його в верхній регістр і повернули цю копію. Тобто це взагалі є окремий стрінг, ніяк не зв'язаний з цим оригінальним. В Ruby є така штука, поняття, така нотація, bang метод. Bang – це в англійській мові часто означає знак оклику. Тут, власне, ми зараз це і побачимо. От, upCase – це знаком оклику. Це буде мутуючий метод, який змінить існуючий об'єкт в даному випадку. Значить, дивимося, вернувся QWERTY upCase-ом, і коли ми перевіряємо ST, то він дійсно QWERTY upCase-ом. Причому object ID має бути той самий. Давайте глянемо. Ой, ST. Object ID 260, у нас приблизно він такий і був. Мені здається, що вся ця штука, вона якась зіпсована. Тут ніби пропали якісь штуки, мені так здається. Тому що в нас ось ця, ось цей QWERTY, він не мав такий Object ID. Тут щось трошки перемішалося. Це якийсь, можливо, баг Ruby 3.0? Я не знаю. Я ще, вроді, з таким не стикався. Коротше кажучи, в нас точно був 260 раніше, Object ID. От. Це той самий об'єкт. Ми його змінили. Трошки зараз несу вам ясності. Оцей знак оклику – це не є якась фіча мови. Це, власне, розробники, які писали клас string. Та? Вони, відповідно, спеціально так написала, тобто це просто конвенція, як правильно називати методи. Вони вирішили, якщо в нас є метод не мутуючий, він, значить, в нас буде називатися без знаку оклику. Вони написали окремий метод, який мутуючий, назвали його зі знаком оклику. Просто конвеншн. Тобто ми називаємо зі знаком оклику ті методи, які мутують стан даного об'єкту. Також те, що можуть бути об'єкти, які рейзять ерори, в тому випадку, якщо в нас є альтернативний метод без знаку оклику, який не рейзить ерор. Ось така штука. Вот. Окей, це от ми трошечки погралися зі стрінгами, з бенд-методами. Що ще в Ruby є прийнято, яка ще є нотація прийнята, це предикати, тобто методи, які вертають true чи false, вони, відповідно, мають закінчуватись на знак питання. Та? Тобто, якщо ми, що ми можемо перевірити в стрінга? В стрінга не знаю, що ми можемо перевірити, але можемо дещо перевірити в числа, чи воно є, от, наприклад, одиничка. Ми можемо перевірити, чи вона є парна чи непарна. Од, здається, це непарний на англійській мові, та, значить, має вернути нам true. Так, можна так само, парний це буде, я забув це слово, це якось дивно, вау. Окей, обійдемося без того.
Можна перевірити, чи він є нулем. Even, дякую, прекрасно. Я раптово забув слово even. Давайте глянемо, чи являється even. Ні, не являється. Прекрасно. Вот, відповідно, бачимо в Ruby така от нотація, додаємо знак питання, там, де точно вертається чисто true чи чисто false. До речі, true і false також являються класами, та? Ну, тобто, екземплярами класу, значить true. Дивіться, я можу написати, спитати, який в нього клас. І true являється об'єктом екземпляру true клас. Ось так. Так, Олексій задав мені питання. Так, минулого року я кидав презентажки, це є так. Сервіс закрились. Значить, презентажки збереглися, тільки, ну, збереглися, відповідно, їхні сорси, та, в Markdown. Я їх, давайте, після лекції скину в телеграм-канал, там же собі знайдете, подивимося. Вот, я думаю, їх можна перевести в щось подібне до GitPitch, але цього разу, цього року, я не знав, до речі, що сервіс закрили, цього року я не показую цих презентажок, тому що вирішив, що вони трошечки... Їх трошки забагато. Їх трошки забагато, люди їх не дивляться, я б сказав так. І, в принципі, в мене на те, щоб всі ці презентажки показати, пішло минулого року десь біля 3 лекцій. То забагато для того, щоб чисто дивитися на Ruby без рельсів. Тому я думаю, що сьогодні я вам покажу все базове Ruby, яке вам треба знати тут, на оцій одній лекції. Тому дивимося уважно. Окей? Так. Чи буде Ruby на екзамені? Так, Ruby буде на екзамені. Більше того, чекайте, я, мабуть, вам ще цього не сказав. Я вам легенько казав таке в телеграм-каналі, у вас буде контрольна на Ruby on Rails. Звичайно, вам треба буде зробити маленький проєктик на Ruby on Rails, але не бійтеся, це буде прикольно, це буде круто. Єдине, що я вам скажу, я сьогодні на сьогодні ще не підготував такий собі градацію балів, та, за що, скільки балів нараховується в цьому вашому маленькому проєктику. Єдине, що я вам точно скажу, це максимальну кількість балів, яку можна збирати, це 20 балів. Причому з тих 20 балів, 5 балів – це вже закривають вашу усну компоненту до екзамену. Тобто, якщо ви набрали 20 балів на контрольній, то у вас вже усна компонента здана на 5 балів. Вот. Якщо ви назбирали 15 балів на контрольній, то у вас ще є можливість 5 балів дозбирати собі на усній компоненті на екзамені. Отак. Вот. Я до цього всього ще вернусь. Це все буде прикольно. Так, практики пишемо самі після пар вдома. Ну, так. Саме так. Ну, я не знаю, можете на лабах, якщо у вас лаби проводяться в універі. Я думаю, зараз не проводяться, я не знаю. Вот. Окей. Що я ще далі хотів вам показувати крутого? Значить, я вам показав, що є такий от предикат. У нас true є об'єктом класу true-клас. У нас ще є nil, а не null. Він також має свій клас. Nil-клас. Прекрасно. Так. Чи на парі, чи після пари? Та ні, після пари. На моїй парі, на лекції, ви дивитесь, що я вам показую. В принципі, коли я буду показувати рельси, ви можете, якщо ви встигаєте, можете пробувати повторювати те, що я роблю в себе. Якщо ви швидкі, то окей. Все круто, я не маю нічого проти. В принципі, ваша справа. Коли дедлайн? Дедлайн я з вами трошки уточню. Мені треба знати, коли у вас закінчується... В смислі, коли у вас починається сесія. Можливо, якщо ви вже знаєте, коли починається сесія, то ви мені вже напишіть. Так, завдання на кори буде детально описане в телеграм-каналі. Це так. 31 травня. Окей, ну я думаю, нам тоді для того, щоб я встиг перевірити ваші контрольні, треба ставити дедлайн приблизно так на 20 травня. Я думаю, в нас зараз... яке в нас зараз число? 11 квітня, так? Ну, тобто вам достатньо часу, щоб зробити контрольну на рельсах. На... Не важка, я вам кажу чесно, я знаю. Окей. Значить, я думаю, зараз приблизно можна робити... 20 травня, я ще вам скажу точно пізніше. Тепер вертаємося до Ruby, не відволікаємося, окей? Що я вам ще крутого хочу показати? Значить, ми тепер знаємо, що є символи. Тепер ви подумайте, де ці символи реально використовуються? Дуже часто використовуються в такій штуці, як хеш. Хеш – це те, що ви звикли в JavaScript називати об'єктом. По суті, асоціативний масив, в якого доступ відбувається за ключ значення. Давайте спочатку глянемо на звичайний масив, так? У нас буде якийсь масив, ми йому от, квадратні дужки відкриваємо, 1, 2, можна абсолютно будь-якого класу об'єкти мати в ньому. Тобто це цілком нормально. В
складені масиви можуть бути і все таке інше, та? Тобто щось ось таке можна мати. От. Є в нас масив. Давайте операції, які над масивом можна виконувати, ми пізніше глянемо, але, наприклад, у нас є, знову ж таки, предикат є в масиві, що можна перевірити, чи він не пустий, правильно? Можна перевірити, чи він empty. Він не empty, він не пустий. Вот. Окей, тепер, відповідно, якщо в нас є масив, ми можемо дістати, відповідно, наприклад, перший елемент з масива, то можемо дістати останній елемент, дивіться, як прикольно, мінус один. Якщо ми даємо від'ємний індекс в масив, значить ми, типу, задом наперед починаємо. З кінця рахуємо. Тобто у нас останній елемент був ось цей пустий масив, ми його от дістали. Вот. Можна, тобто, мінус 2 дати, тобто ми вже взяли ось цей елемент з кінця. Якщо ми дамо масиву якесь число, яке за межами, там 100, наприклад, він не зациклений, він просто верне ніл. Тобто нема ніякого елемента за цим індексом, і все. Вот так. Тобто ніякого ерора і за цього не відбувається. Ну, тобто, да, тут правильно сказати, що масиви в Ruby не зовсім є тим, чим масиви в звичайних мовах програмування, це більше якийсь такий список. Ну, але тут елементи впорядковані, і вони до них доступ десь за індексом, в якійсь мірі масив, так. Да. Окей. Добре, давайте тепер глянемо на хеш. Значить, хеш у нас оголошується фігурними дужками, так само, як і об'єкти в JavaScript, та? І ми можемо мати в нього якісь ключі. Ключем може бути взагалі абсолютно будь-який об'єкт. Тобто може бути, наприклад, string. Давайте напишемо, наприклад, так, у нас є якісь сетри, він там вказує на 1. Взагалі, навіть не так, давай, ну я не знаю. Хай буде на 1. Далі в нас є A, яке вказує, да, до речі, бачите, тут пишуться ось такі ракети, дорівнює більше. А вказує на 2, допустим, достатньо. Можна, далі хай в нас взагалі буде 3 ключ. Ключ буде 3, він вказує на C. Ось так. Можна мати вкладений хеш, вкладений масив. Давайте спробуємо. Ми можемо взагалі мати пустий хеш, ну, в якості ключа, наприклад. Давайте хай він буде вказувати на пустий масив. Коротше, достатньо, я думаю. Нормально. Так, закриваємо дужку. Є. Yeah. Відповідно, доступ до елементів хеша так само через квадратну дужку, передаємо туди якийсь ключ. От, ми дістаємо його значення. Пробуємо пустий хеш. Дістали значення. Пробуємо щось, чого там немає, наприклад, nil. От і nil буде. Да, тобто nil також міг бути ключем. Тобто я зараз, давайте прямо зараз, я можу записати ж елемент в хеш, так? Хеш nil дорівнює 7. Тепер, відповідно, коли я пробую за ключем нів щось дістати, у нас є така штука. Можна написати хеш, вивести цей хеш, побачити, як він виглядає. В нього дійсно тепер є такий ключ, як нів. От. Що я хочу вам, мабуть, цікавого, важливого сказати, що ви маєте знати. В хеші, в Ruby є умовно, я б сказав, це такий, мабуть, випадкова фіча, яка ніби... Коротше, є така фіча, що порядок ключів в елемент... Порядок ключів в хеші є такий, в якому ці ключі додавалися в хеш. Тобто ми бачимо, що мені додавали останній, от на зараз останній. Якщо я зараз допишу якийсь інший ключ, то він у нас буде вже після нілити, та? Тобто ще останніше. Але взагалі ви маєте розуміти таку річ, що в принципі в асоціативних масивах таке поняття як порядок, воно... можна сказати, відсутні, тобто ви не маєте ніяким чином на якийсь порядок взагалі надіятись. Якщо вам потрібен порядок, то упорядкованою, відповідно, колекцією являється масив, а не хеш. Вот. Хеш — це типу як словник працює, правильно? Тобто там просто є не впорядкований взагалі, там просто є якісь ключі в будь-якому порядку і їхнє значення, які до них прив'язані, от і все. Значить, з масивом, до речі, ви точно так само можете якісь там за індексом задати, здається, значення, але так, в принципі, ніхто не робить. Але, допустимо, я хочу перший елемент поміняти на щось інше. Хочу записати якийсь ось такий стрінг. І, в принципі, от ми змінили цей масив, замінили перший елемент на цей стрінг. Окей. Давайте спробуємо нас зараз, чекайте, це у нас 0, 1, 2, 3, 4. Зараз ми сьомим елементом запишемо якусь штуку, нулик. Подивимося, як буде виглядати масив.
Він, відповідно, заповнив ось ці штуки, які в нас не були, заповнив їх нілами. Логічно. Окей, як ми можемо додати щось в масив просто завжди в кінець? Можна використовувати ось такі от два знака менше. Там дописати до якісь 8. І от у нас тепер є в кінці масива 8-ка дописалася. Окей. Чи можна цей масив посортувати? Звичайно, і це супер просто робиться. Дивіться, давайте глянемо. Упс, щось не вдалося. Ну да. Цей масив не посортувався. Чому? Тому що, ну, воно не змогло порівняти там стрінг, наприклад, з масивом чи чимось, тому що це об'єкти різних класів, вони між собою не сортуються, так? Тобто я міг би посортувати, якби масив був якийсь нормальний. Давайте, наприклад, сюди запишемо 1, 10, 2, 4, 8, 3, 0. Ось такий масив, так? Він сортується нормально. Окей. Чи кастомні предикати для сортування не допоможуть? Допоможуть. Буде працювати. Ну що таке кастомні предикати? Це хороше питання. Чи можу порадити ресурс по Рубі по моєму лекції? Звичайно, є, є книжка прекрасна. Якщо ви хочете конкретну мову Рубі вчити, та, книжка називається Well-Grounded Rubyist. Вона в мене зараз тут відкрита в браузері. Ось тут. Єдина річ, що книжка типу платна, але і вона й безплатна. Зараз я просто залогінений як свій юзер. Я можу повністю її читати, скільки влізе, скільки захочу. Якби я був не залогінений, то в мене був би обмежена кількість, там, не знаю, кількість запитів, які я можу зробити, чи кількість часу читання в день, я не пам'ятаю. В принципі, це обходиться через VPN, напевно, якщо треба. Можна десь скачати, я думаю, цю книжку. Це якщо книжка, так? Які ще є ресурси, в принципі, якщо ви зайдете на сайт Ruby, rubylang.org. Дуже ймовірно, що вона вас кине на російську версію цієї сторінки. Мене зараз кинуло на англійську. Може бути, наприклад, російська. Ой, я трошки не те зробив, що треба. Не достер один символ. От, наприклад, російська версія, якщо вам потрібно. Значить, що тут є? Тут є такі штуки, як... Попробуйте Ruby в своєму браузері. Якось нам на російській мідяшку читати, хай буде англійська. Там типу try Ruby, якось коротше пишеться, здається, так? Try Ruby in your browser. Клікаємо сюди, можна отримувати, грубо кажучи, цю саму консольку, якою я користуюся зараз тут, тільки в браузері, і вам тут будуть давати якісь маленькі задачки, щоб ви розібралися, що до чого. Та, ну, щось дуже просте. Чи можна ось цю штуку мати на російській мові? Здається, так. Можливо, навіть українська, я дивіться. Так, пробуємо українська, і це дійсно українська мова. Окей, okay, тобто ви можете спробувати її тут. Це так, маленький такий тренажер, дуже суперпростяцька річ. Ну, в принципі, на сайті Ruby, знову ж таки, то, що в них є? Ruby in 20 minutes, тобто тут ще якийсь ресурс про це. Є Ruby from other languages, я не знаю, наскільки це корисна річ. Я думаю, краще не мати якого, не опиратися на якийсь досвід з інших мов, а просто брати Ruby in 20 minutes і вчити голий Ruby. Ну, без порівняння з іншими мовами, я думаю, так. От. Тобто це на сайті. Також, як кажу, в мене от минулого року я показував презентації, я подивлюся, чи можу їх якось відновити, щоб вони знову відображались, і можу вам їх скинути, якщо вам це цікаво. От. Мабуть, цікаво, скину. Крім того, в мене є маленький набірчик задачок на Ruby, які ви можете поробити. Ці задачки прикольні тим, що вони покриті тестами, і, в принципі, вас, ну, грубо кажучи, не буде можливості зробити ці задачки неправильно, тому що, ну, можна зробити криво, але не неправильно. Результат буде правильний і перевірятись, тому що є тести, які перевіряють, як ваші задачки будуть працювати, так? Тобто, до речі, сьогодні я планую також вам показати трошки тести, якщо я встигну, можливо, сьогодні я і не встигну. Окей, є в нас масив. Є масив впорядкований, як це?
впорядкована колекція. Та, до речі, зверніть увагу, значить, оце от метод sort, я його викликав без знаку оклику, він звернув копію того масиву посортовану, а старий масив лишився той самий. Та, тут якби я викликав sort зі знаком оклику, знову ж таки, то я би вже змінив існуючий масив. От. Значить, в мене тут було питання, якісь кастомні предикати. Значить, давайте так, слово предикат, якщо ми говоримо про Ruby, то це просто метод зі знаком питання, в кінці, який вертає true чи false. Такий метод вам тут ніяк не допоможе, але можна ж задефайнити якісь кастомні методи порівняння. Можна навіть не так. Можна в метод sort передати блок, де ви будете кастомно порівнювати ці штуки. І якраз блоки — це таке, що я вам ще хочу сьогодні показати. Значить, почекайте, я подивлюсь, чи я хотів вам щось по хешах ще показати, бо хеш... Є в нас хеш, це асоціативний масив. Ага, так, точно, значить, дивіться. Ось це, що ми зараз бачимо, ось такий синтаксис, це такий канонічний, стандартний синтаксис написання хеша в Ruby. Є скорочений синтаксис, дивіться. Я ж вам взагалі говорив, де використовуються символи, от вони насправді дуже часто використовуються ключами хеша. Давайте я напишу новий хеш. Дивіться, в мене буде символ А, буде вказувати, наприклад, на стрін А. Просто так. І символ Б буде вказувати на стрінг B. От. Цей самий хеш, точно такий самий, я міг записати іншим синтаксисом. Це синтаксичний цукор просто. Це просто зручніший спосіб написання цього. Я міг це написати в такому форматі, який більше нагадує вам JSON, мабуть. Ось так. Значить, виглядає якось типу простіше. По факту абсолютно те саме. Вам можна використовувати ось такий синтаксис, коли у вас спочатку щось написано, а потім двокрапка після цього стоїть. Тільки в тому випадку, якщо це у вас символ. Ну, тобто, по суті, воно вам зробить з А, зробить з нього символ. Ось так. Тобто це по-любому буде символ. Давайте я нажимаю Enter, дивіться, бачите. І в результаті ми отримали абсолютно однаковий хеш. Ключем є символ А, символ Б. Ви дуже часто будете бачити в коді рубішному чи йомусь ось таку нотацію. Це типа скорочений запис хеша, коли у вас ключами являються символи. Ось так. Так, тут є ще якісь питання? Ні. Нам на мінімалках. Це щось дивне. Я зараз трошечки не можу це ні до чого прив'язати. Нехай буде. Окей. Окей, що я вам ще про це хочу сказати, про це хеш. Значить, так, це дуже важливо, щоб ви розуміли, що синтаксис хеша стандартний ось такий. Є ось такий скорочений. Він прикольний, тому що я можу от просто так дістати. Це буде працювати швидко, тому що, як я вам казав, символи вони швидкі, використовувати їх в якості ключів для хеша — це прекрасно. Так, постійно люди роблять. До речі, я тут постійно записую стрінги в подвійних лапках, а стрінги можуть бути в одинарних лапках. В чому різниця? Різниця є, різниця в екрануванні. Значить, давайте глянемо. Якщо я напишу якісь там пару слів в одинарних лапках, ще таку штуку, яку, мабуть, всі знаєте, що це мало би бути, slash n, backslash n, це типу мав би бути перенос рядка і щось таке. Enter, що це в нас вийде, дивіться, з'явився додатковий слеш ось тут, тобто екранування, ну, це не справжній додатковий слеш, ми просто бачимо цей стрінг, який відображається на в подвійних лапках, як би я записав цей самий стрінг в подвійних лапках, я би заекранував слеш n, щоб цей спеціальний символ не спрацював, так? Тобто для того, щоб подивитися, як цей стрінг справді виглядає, я використаю метод puts, який мені виведе, типу, цей рядок, так як він виглядає насправді. Ось так він виглядає насправді. От, тепер ми візьмемо цей самий рядок, тільки візьмемо його в подвійні лапки. І ми бачимо, що тут переніс рядка дійсно спрацював. От, не заекранувався. Окей, що ще в подвійних лапках працює? Інтерполяція. Те, що ми бачили в JavaScript, давайте глянемо. Значить, інтерполяція, це може бути... Давайте, хай в нас буде якась змінна, в якій записана одиничка, окей, наприклад. Тепер я в подвійних лапках пишу там hello, не знаю, s, тобто змінна s, is. І хай буде, вставляю тут інтерполяцію. По суті, я решітка, фігурні дужки, і всередині будь-який рубішний код може бути. От, тобто навіть може бути так, s плюс 1, не знаю. Пишу s плюс 1, is. І коли ми це виведемо, ми побачимо, що цей рубішний код виконався, там виклалось 1 плюс 1, вивело нам 2,
інтерполяція. В одинарних лапках, звичайно, інтерполяція ніяка не буде працювати, там воно все повністю екранується. Відповідно, ми бачимо, що воно вивелося так. Вот. Окей. Що я тепер хотів вам показати? Давайте згадав блоки. Точно, блоки — це така штука, яка в Ruby використовується постійно. Треба розуміти, що це таке. Для вас, хто вже попробував на собі JavaScript, це в цьому нічого складного немає. Блоком, грубо кажучи, являється анонімна функція. Ми, до речі, з вами тут ще є, я ніякі методи не дефайним, нічого такого. Давайте я задефайню якийсь метод, який буде на вхід щось приймати, щось буде виконуватись. Ладно, давайте буде greeter. Greet. Вітання. Який ще на вхід приймає... тобто методи дефайнюється ось так, через def. Як правило, ви дефайнюєте методи в класі, зараз я це роблю поза класом. В даному випадку нічого страшного в цьому немає, але, в принципі, так ніколи не будете робити. Але тут для тесту можна. А так. Def greet, наприклад, на вхід я приймаю name, кого я хочу привітати. Можу мати йому там дефолтне значення nil, якщо я хочу, щоб це був не обов'язковий вхідний аргумент, так? І можу тут мати в собі в себе якийсь там if, типу там, наприклад, якщо в нас if, якщо в нас name буде new, то якщо він не прийшов, if name new, то є отакий предикат, який перевіряє на new, в принципі, в будь-якого об'єкта такий є предикат. В new теж, тільки верне true, в всіх інших випадках він верне false. Вот. If name new, то if name new, тоді ми хочемо вернути return просто hello. Наприклад, це if закінчився, далі я можу написати, в інакшому випадку я хочу повернути hello, якийсь там, чи hi, hi, тут ставимо name, нехай. Ось так, допустим. Ви можете звернути увагу, що я не написав return ось тут. Чому? Тому що в Ruby по суті, кожен метод по дефолту, якщо не було якогось раніше ретурна, то він по дефолту верне саме результат виконання саме останньої стрічки коду в ньому. Так? Тобто в даному випадку остання стрічка коду це буде ось цей стрінг, от він і вернеться. Значить, зараз давайте спробуємо цей метод викликати. Значить, greet. Greet просто. Можна викликати без дужок, от. Значить, name ніякий не прийшов, значить ми вернули hello. Та? Можна викликати з дужками, але якщо у вас ніякі, ви нічого на вхід не передаєте, то в принципі в Ruby так ніхто не робить. Дужок не ставлять. Вот. Я можу викликати цей самий greet, давайте з якимось неймом. Хай це буде Назар. І воно працює. Прекрасно. Давайте я для прикола введу сюди одиничку. І воно все ще працює. Ну так, да, це ми вже бачили. Це ми вже бачили, воно під час інтерполяції цю одиничку до стрінга перевело. Воно, грубо кажучи, неявно викликало в одинички метод toS. Отакий. І вставило цей стрінг туди. Отак. Що ще в Ruby ви можете побачити, це дуже важливо розуміти, що можна викликати методи без дужок через пробіл. Тобто greet, пробіл, одиничка, значить це буде перший вхідний аргумент. Якби там було кілька вхідних аргументів, я б ж там через кому там ще щось там дописав. От, зараз один. Так теж працює. Окей? І так в Ruby роблять. Роблять тоді, коли ми маємо справу з якимось DSL. Ми до цього ще подивимося, побачимо в рельсах, коли так роблять. Для вас маленьке правило таке просте. Ви так не робіть, вам так не треба. Вам, як правило, треба викликати методи з дужками. Відкриваючи дужку, закриваючи дужку, це нормально. Без дужок, в особливих тільки випадках, які ми розглянемо. От, значить, у нас є метод. В принципі, що в методі важливо? Давайте я... Тут вже такий, хочу поговорити про деяку локальність змінних, от, видимість змінних. Зараз ми про це поговоримо, що у мене якесь питання, здається, є. Чи є type hints для функцій? Взагалі, якщо ми говоримо про таку ідеєшку, як RubyMine, то вона вам буде щось потім показувати. Ні, type hints немає. Дивіться, в Ruby 3.0, яку я зараз використовую, додали якраз можливість типізації, щось типу TypeScript для JavaScript, тільки трошки по-інакшому. В принципі, цю фічу я сам на собі ще не пробував, і поки що мені не так, щоб вона була потрібна. Але цікаво, знаєте, можливо, я на якійсь наступних лекцій
все-таки вам це покажу, як це працює. От. Поки що працюємо з Ruby без якоїсь типізації, та, а просто. Тобто, по суті, це мова з динамічною типізацією, з дактайпінгом, тобто дакт – це качка, це таке дуже поширене поняття в програмуванні, коли в нас нам не потрібно, грубо кажучи, наші методи, вони не потребують, щоб на вхід прийшли аргументи конкретного типу, конкретного класу. Вони все, що хочуть від них, це щоб вони просто відповідали на ті методи, які в них викликаються. От і все. Це може бути будь-що. Окей, далі даємося питання. В Питоні є модуль typing, який просто резать вилки, коли тип інший, хоча ж динамічна типізація. Ну так, але... але... якраз, здається, ось ця фіча з Ruby 3.0, вона також буде реєструвати помилки. А тут, розумієте, немає перевірки. Ви бачите, коли я оголошую метод, немає взагалі нігде такої штуки, коли я десь кажу, якого типу ось цей вхідний аргумент. Я тільки дав йому дефолти значення, але я міг би оголосити інший метод, я не знаю, якийсь тест, окей? Який буде на вхід приймати от якийсь number. Це просто назва змінної, в неї немає нічого. Це може бути будь-якого типу будь-якого типу об'єкт. Ми цього ніде не вказуємо. Так само ми не вказуємо, що цей метод повертає. Можемо вернути nil, то можемо вернути ще щось, що завгодно. От. Що там ще є? Ясно. Далі ніяких цікавих коментів не було. Number. Що можна робити з number-ом? А можемо взагалі раптово оголосити зміну. Давайте я так зроблю. Раптово буде локальна зміна всередині цього, цього методу. Нехай буде x дорівнює 1. І все, що ми зробимо, це number плюс x. І повернемо результат цієї штуки. Давайте глянемо. Значить, виконуємо тест. Даємо йому 1. Отримали 2. Окей. Даємо 1,0. Це вже тип float, правильно? Вернуло 2,0. Ну да, ми додали до float integer, отримали float. Перевели тип. Неявно. Окей. Окей. До чого я це вів? Значить, дивіться, x — це локальна змінна, яку бачить метод. Методи, вони ізольовані в цьому плані, вони не бачать ніяких змінних, які були оголошені за їхніми межами. Тобто, дивіться, якщо я зараз... давайте, коротше, оголошу змінну x тут. Присвою значення 10, окей? Оголошу заново метод, який буде вже називатись adder, якийсь там. Він на хід також приймає number, назву його просто n для короткості. І тут x присвою знову ж таки 1. Ой, ой-ой-ой, я не робив фігні. У мене, до речі, вже має бути перерва. Давайте я швиденько пофіксю цей метод, оголошу його заново. Ага. Def adder. І на вхід приймає n. X дорівнює 1, при тому, що ми знаємо, що x вже ось тут у нас є ця змінна, та? І відповідно n плюс x. End. Значить, дивіться, x у нас має значення 10, та? Adder, коли викликаємо, даємо ми якусь штуку. Там у нас вийшло 9 плюс 1, тобто ось це значення в ікса. Дивимося значення x тут 10. Чому? Тому що це зовсім дві різні змінні. Вони хоч і мають однакову назву, візуально для нас це зовсім дві різні змінні. У них інший скоп, інша видимість. Да? Ця змінна була оголошена назовні, зовнішня локальна змінна. Ця була всередині метода, і метод взагалі ніякого відношення до зовнішніх змінних не має абсолютно. Він їх не бачить, він їх ігнорує, він працює зі своїми змінними. Окей. Приведення типів, як відбувається, крім туси? Значить, це хороше питання. Якщо буде один до стріх, то буде помилка. Так, буде помилка. Коли передаємо аргументи функції, то це копії? Ні, це не копії. Дуже добре, що було таке питання. Це не копії. Коли ми передаємо аргументи функції, це за посиланнями. Власне, цей об'єкт і передається. Це дуже добре питання, ми зараз ще розглянемо його. Давайте все-таки, оскільки зараз перерва, я... відійду трошечки розімну ноги, та? Зараз поставлю собі таймер, значить зараз мій ноутбук показує 15.06 годину. Давайте я не буду робити довгу перерву і вернуся сюди в 15.10. Грубо кажучи, я ставлю собі на 4 хвилини
таймер. От. Через 4 хвилини я вернуся. В нас буде одна силка. Давайте я зараз відійду. Ви насправді пишіть всі свої питання, це ви молодці. Ви це робіть. Питання пишіть, я зараз прийду і на всі ці питання дам відповідь. Ви задаєте хороші питання, я вам дуже вдячний. Ви молодці, ви все робите правильно. Ой. Так, тепер я чуть-чуть відійду і розміну ноги і прийду 15-10. Так, я повернуся. О, не знаю, на що мій наушники взагалі, я тут ніякого звуку не чую, але виглядає круто, напевно. Окей, зараз я включу таймер на наступних 40 хвилин. Погнали, давайте тепер дамо відповіді на ваші хороші питання. І так. Значить, як проведення типу відбувається? Давайте глянемо, як проведення. Значить, взагалі, от такий от методи, як туси і так далі, це самий стандартний спосіб проведення типу, грубо кажучи, в будь-якого об'єкту
стандартного. Є ці методи визначені, якщо вони якісь можливі, так? І... Так, вони є. Так, так було придумано. Такий, в принципі, механізм був придуманий. Є інший альтернативний метод, він трошки веде себе по-інакшому. Є навіть, грубо кажучи, три різних приведення типу, я б так сказав. Давайте подивимося на них швиденько. Значить, по-перше, наприклад, от ми хочемо перевести навіть будь-який стрінг. 1, 2, 3. Можемо перевести його в інтеджер. Це буде у нас метод toE. Переводить. Якщо у нас стрінг виявиться якийсь галімий, взагалі там буде якась фігня, воно переведе його без помилок просто до нулика. Тобто це така, грубо кажучи, більш лояльне переведення типу. От. Таке лояльне до якихось трошки дивних неточностей. В даному випадку це для стрінга. В принципі, цей метод, це типу метод класу string. Об'єктів класу string. Він визначений для стрінга. Тобто конкретно для стрінга вирішено, що має бути така логіка. Є ще, дивіться, значить, крім методу toSy, ми можемо toSy викликати на стрінгу, він, в принципі, просто верне сам себе, так? Є ще такий метод toSy3. Це, типа, трошечки другий формат переведення. Цей метод toSy3, він більш такий, ніби внутрішній, можна так сказати. Його використовують тоді, коли... Зараз я поясню. Почекайте. Значить, toSy можна, в принципі, викликати такої штуки, як integer, да? В нього є метод toSy. Ми хочемо перевести його в стрінг, перевели. Метод toSy3 в нього не буде визначений, в принципі, взагалі. Чому? Тому що ми точно знаємо, що integer не являється чимось приближеним до стрінга. Да? Тобто ми могли би мати якісь окремі класи, які майже стрінг, але не стрінг. Він майже стрінг, але там в нього якісь маленькі відмінності. До речі, давайте глянемо, чи символ має такий метод. Це цікаво, я от не знаю. Немає. Символ не є майже стрінгом. Але є якісь... Ви можете свої кастомні класи написати, які будуть майже стрінгами. Можливо, URL є стрінгом. Давайте подивимося. Наприклад, можливо, зараз тут немає такого класу. URI. Є такий клас. Окей, ми можемо URI, new, мати якийсь там HTTPS, скажімо. Тут буде якийсь мега-сайт під назвою rubylang.org. Саме так. rubylang.org. Окей, допустим, так. Ну, давайте ще www додамо, щоб взагалі красиво було. String закриваємо. Так, URI це в нас модуль. Походу я мав зробити щось ось таке. Да. Те, що ви зараз побачили, це третій формат переведення стрінга, який вам ще не переведення, а переведення типів, який використовується завдяки ось таким методам, які виглядають як назва класу. Це смішно. Наприклад, дивіться, є прекрасний такий от array. Що таке array? Array — це клас. Як ми це знаємо, що це клас, ми можемо запитати щось таке. Array — це клас. Окей? Да, як я вам вже казав, в Ruby все являється класами, об'єктами, навіть класи являються об'єктами класу клас. От. Тому в нас array являється класом, але є ще array, якщо я до нього допишу круглі дужки, це буде виклик методу array, який називається з великої букви, типу ніби не по конвенції, насправді це така конвенція, він названий, цей метод, назвою класу для переведення типу якраз. Дивіться, чим він цікавий. Якщо я переведу масив в масив, відповідно, нам вернеться той самий масив. Але, якщо я переведу щось типу стрінга, інтеджер в масив, то він нас упакує цей інтеджер в масив. Що, в принципі, прикольно, якщо ми маємо, наприклад, якийсь метод, який на вхід може отримати якийсь один елемент, а може отримати масив елементів, але ми завжди хочемо працювати з ним як з масивом. Ну, давайте напишемо якийсь такий, напишемо такий метод, давайте. Він, коротше, joiner буде, він вміє joinити, коротше, всякі штуки. Joiner на вхід приймає якийсь аргумент, один. Тільки один аргумент, це зараз важливо, так? Дивимося. Я хочу з цим аргументом працювати як з ареєм. Я очікую, що він мені прийде адекватний. Так працює написання коду в
мова з динамічною типізацією, і ви очікуєте, що вам прийдеться на вхід щось адекватне, щось, що може себе вести правильно. От, так ваша перевірка типу і працює. От, значить, array, arg, тобто ми переводимо, щоб це точно був array. На виході ми отримаємо array, можемо зразу через крапочку викликати до цього результату якусь штуку. Я викличу метод join. Join, ось так заджойню, через кому. Що таке join? Це такий метод масиву, який всі елементи цього масиву зліплює докупи в один стрінг, який розділений тим, що тут, тим стрінгом, який я передав join. Окей, значить, дивіться, давайте в joiner я передам 1. Вийшов стрінг 1, ну, його не треба було ні з чим джойнити. Тобто давайте я передам масив, в якому буде одиничка. То саме результат. Масив, в якому буде 1, 2, 3. Заджойнив їх. Зробив стрінг, який через кому із пробілом заджойнені. Прекрасно. Окей, значить, це я вам показав третю типізацію. Значить, дивіться, в нас був ось цей, чи якусь там, да, URI, це знову ця третя типізація, але вона вертає нам оце якраз об'єкт класу URI HTTPS, здається, мабуть. Давайте я спробую присвоїти якусь зміну, цю штуку. І перевірю, чи URI є стрінгом. Бо в якійсь сенсі вона дійсно є стрінгом. Тусатори метод все рівно не оголошений. Ну окей, ви можете свій кастомний клас написати, який буде цей метод, дефайнити. І буде точно вертати стрінг. Вам потрібен цей метод тільки в тому випадку, якщо ви написали клас, який прям майже повністю по всіх параметрах вважається стрінгом, тільки трошечки інакше. Трошки така дивна концепція, я б сказав. Вам, в принципі, зараз не треба дуже сильно тим заморачуватись. В принципі, побачили, це дуже рідкосно використовується. Як правило, використовується туси, або оцей, от, наприклад, інтеджер, наприклад. Та? Інтеджер, давайте, до речі, інтеджеру дамо пустий стрінг, що він з ним зробить. Він його не зможе перевести. Причому ми бачили, що якщо взяти в стрінга, викликати метод toE, якщо це пустий стрінг, то він переведеться в нуль. Тобто ось цей integer метод переводу, він трошки більш строгий, він очікує, що там буде щось адекватне. Щось адекватне – це, наприклад, стрінг, який дійсно можна перевести нормально. Отак, значить це я вам розповів про переведення типів. Давайте тепер глянемо. Але, в принципі, насправді рідко, коли таке щось, таке переведення типів буде потрібне. Насправді ви будете частіше використовувати щось типу метода toSy, або toSym перевести в символ, якщо це вас стрінг в символ хочете перевести, або ось такий, наприклад, array, який вам упакує то, що ви передали в array. Вот. Давайте подивлюсь далі ваші круті питання. Так. Значить, коли передаємо аргументи функції, це, звичайно, не копії. Я зараз вам це поясню. Яким класом є об'єкт клас? Ви зараз будете шоковані, тому що давайте глянемо, подумаємо логічно, да? Є в нас клас. Що таке клас? Клас – це клас. Ой, чекайте. Йомай, я щось не робив. Клас – це клас. Отак. Така собі малесенька рекурсія. Але є ще... Є ще модуль, який теж буде класом, здається, цікаво. Давайте глянемо. Модуль також є класом. Але... Тому що це екземпляр. класу клас. Це смішно виглядає, це трошки незрозуміло заплутано, але це не настільки суттєво. Окей. Так... Трошки схоже на конструктор копій в плюсах, який вживається для проведення типів. До речі, це, мабуть, дійсно копії. Ні. Тут важливо розуміти, що інтеджери працюють так само, як символи. Тобто інтеджер 12, він завжди буде вказувати на одну ту саму... це буде послання на один той самий об'єкт в пам'яті. От. Конструктор з визначеним параметром іншого типу. Ну, мабуть, подібно. Так. Окей, давайте тепер я, що вам хотів показати, значить, про копії. Значить, це, звісно, будуть, власне, копії. Давайте я напишу якийсь дивний модифікатор масиву, який буде, в масив дописувати якусь фігню. Наприклад, def array header. Він на вхід приймає array. Це буде погана функція, якщо дивитися на це з функційною
з точки зору функційного програмування, наче дивіться, ми отримали на вхід якийсь array, і викликаємо йому таку штуку, хочемо в нього засунути 8. And. Вот, тепер ми пишемо, давайте в A запишемо якийсь там array, в якому є нулік, і array header передаємо ось цей от array A, вернулось на виході 0,8, перевіряємо цей масив, він дійсно змінився. Ми по-справжньому його взяли і змінили. Ми би не хотіли такого робити, мабуть, це неправильно. Це в нас брудна функція, яка, в принципі, зіпсувала вхідний аргумент. Так не має бути. Значить, що ми можемо з цим зробити? Ми можемо з цим зробити дещо прекрасне. Давайте тепер назвемо новий метод good.arrayAdder, окей? Який правильний. Значить, good.arrayAdder. Що ця штука зробить? Вона зробить копію цього масива. Ми можемо зробити копію елемента вручну. Для цього викликається метод dup. Типу duplicate. В принципі, вона вже вертає нам копію цього масива, тому ми можемо прямо до неї ж викликати цей метод. До речі, ось цей синтаксис, ці два знака менше, це насправді також метод. Я можу його навіть записати ось так через крапочку. Воно буде працювати. І навіть дати йому дужку. Відкрити дужку. Просто це виглядає супер дивно. Тому, відповідно, в Ruby є синтаксичні штуки, де ви можете записувати це, ну, так, як ось тут це написано, без дивного синтаксису, так? Давайте у нас буде добавлятися 8, як і раніше, так? І, в принципі, end. І так, тепер у нас є цей код. Використати цей масив A, який у нас вже є, 0,8, так? Значить, good array header. На вхід даємо йому A. Отримали в результаті масив 0,8,8, перевіряємо A. А не змінений, бо того, що ми працювали з його копією. Це прекрасно. Вот. В нас вийшла чиста функція, яка не модифікує вхідні аргументи. Отак. Окей. Це я вам дав, надіюсь, на питання, як в нас передаються аргументи. Передаються за посиланням, тобто це не копії. Якщо вам треба копії, ви їх робите самі. В принципі, вам завжди треба зробити копію, якщо ви хочете вхідний аргумент якось модифікувати. Давайте, до речі, я трошки покажу більш реалістичний випадок, значить, def якийсь, назву його метод m, щоб не заморачуватись. Він, в принципі, буде все робити те саме, що і раніше. Просто. Значить, уявімо, що в нас там буде далі багато стрічок коду, які будуть виконувати різні операції з цим масивом, але ми точно знаємо, що ми цей масив будемо модифіковувати. Але ми не хочемо вхідний масив, ми хочемо копію модифікувати. Значить, ми можемо зробити дуже простий трюк, арори, тобто це в нас що таке? Вхідний аргумент, він є просто змінною локальною всередині масива. Ми можемо цю локальну змінну їй переприсвоїти інше значення. Наприклад, присвоїти їй дуплікат її старого значення. Ось так. І тепер можна так само викликати ось цю фігню. По суті, я написав той самий метод, що у нас раніше був, просто в кілька строчок, але тут у нас просто замість цього end могло бути ще кілька операцій. Ну, давайте ще хай буде додаватися 9. Так? Вот. І, відповідно, коли ми викликаємо ось цей m, передаємо йому на вхід той самий наш масив a, ми отримали цю от штуку, наш масив a не змінений, це прекрасно. Вот, окей. Типу посилання на об'єкти в C++. Мабуть, я, чесно кажучи, на C++ дуже мало програмував, коли було дуже багато років тому, я ж не пам'ятаю. Але думаю так, це просто посилання на об'єкт, як в C++. Тут все, будь-яка зміна, по суті, собі зберігає просто посилання на об'єкт. Завжди. Вот. Отак. Добре, я вам показав масиви, показав хеші, показав методи і не показав блоки. Пора нарешті глянути на блоки. Значить, блоки, це, як я вам вже казав, це щось типу анонімної функції. Є важлива різниця в блока така, що він бачить змінні, які були описані в його скопі. Тобто, в даному випадку, в нашому цьому такому глобальному скопі, грубо кажучи, в нас є змінна А. Давайте я зараз напишу якийсь блок. Сам по собі блок я написати не можу. Ну, тобто, блок, він має в чомусь зберігатись, або він має передаватися в метод. Ми можемо передати в метод якийсь, ну, в принципі, в Ruby можна в будь-який метод передати блок, просто не кожен метод буде цей блок використовувати. Наприклад, у нас є ось цей метод m,
можемо передати йому блок, але з цього нічого, ну, він не буде на нього ніяк реагувати. Давайте я от візьму і передам йому зараз блок якийсь. Значить, є дві нотації блока. Вона може бути фігурними дужками, якщо ми в одну стрічку його пишемо. Ну, так прийнято писати. Тобто, це якийсь блок, дивіться, це я відкрив фігурну дужку, і в ній зараз просто напишу якийсь просто любий рубіжний код. 2 плюс 2, наприклад. Цей блок, типу, виконається тоді, коли його викличе всередині метод. Але цей метод, ми знаємо, не викликає всередині цього блока, тому цей блок, в принципі, ніколи не виконається. Тим не менше, ми його передали от, в цей масив. Може бути нотація блока. Ну, до речі, ми можемо в якийсь блок, враховуючи, що це анонімна функція, по суті, ми можемо оголосити якісь вхідні аргументи, які він приймає. Та? Він може приймати аргумент А і Б. До речі, щоб ви розуміли, враховуючи, що назва аргумента А така сама, як назва цієї зміної, а блок бачить цю зміну, то всередині блока вже він ігнорує ту стару зміну А, в нього своя нова локальна зміна, яка так само називається, і нічого спільного зі старою зміною А немає. Ми можемо написати якийсь такий код, наприклад, одну стрічку. Так? От. Цей блок все одно не викликався. Зараз нічого цікавого абсолютно з цим блоком немає. Так? Так, далі у нас є якесь питання, як виконати блок всередині функції. Зараз я вам це покажу, очевидно, звичайно, ми до цього зараз дійдемо. Добре, давайте тепер покажу вам таку саму нотацію блока, тільки багатострочну. Вона починається зі слова do, точно так само в цих палках вертикальних оголошуються якісь вхідні аргументи. Давайте я нажму Enter, ми переходимо на нову стрічку, і тут можемо писати там, не знаю, наприклад, x дорівнює a плюс b, а ще потім там наступна стрічка, хай в нас буде, не знаю, x мінус 1. І як ми знаємо вже з методів, методи вертають завжди результат виконання останньої стрічки коду, блоки працюють точно так само, тобто мені не треба тут писати return, щоб цей блок повернув x мінус 1, він точно return. О. І мені не треба цього писати, я можу його не писати, якщо це остання стрічка, вона точно його верне. Return, в принципі, треба тільки в якихось іфах використовувати, коли ми хочемо раніше, ніж треба, заретурнити з метода чи блока. До речі, в блоку return, грубо кажучи, не працює, тому що return призначений для методів, а блоки не є методами. Тут треба замість return використовувати, здається, next. Next, давайте ми... Допустим, так буде написано. Це нормальний легальний блок. Return теж працює, але працює не так. Це дуже цікаво, ми зараз до цього глянемо. І відповідно блок закінчується ось так, end. Вот. Знову ж таки, наш метод цей блок не викликав, але я вам показав, які бувають нотації. Давайте я, значить, напишу тепер метод, який блок викликає. Давайте найпростіший, буде в нас такий супертупий метод, значить, метод, який викликає блок. Назву його B. Значить, цей метод, він буде аргументів якихось, які не є блоками, ніяких не буде приймати. І взагалі нічого не буде робити з блоком, просто його викличе. Значить, якщо це так, у нас може бути таке ключове слово yield. Це просто виклик, просто виклик блока. Причому без аргументів. Ми можемо передавати якісь аргументи. Давайте, хай це буде такий, у нас метод b, він завжди буде передавати чомусь дев'ятку в блок. Подивимося, що буде. End. Є, значить, тепер у нас метод B. Дивіться, якщо я викличу метод B без нічого, ми отримаємо error. Чому? Тому що no block given. Yield означає, що, в принципі, це обов'язково було передати в цей метод блок, а ми його не передали, відповідно, заеррорили. Тепер давайте я передам таки в цей метод. Знаєте, от у мене тут був метод A. Я буду викликати метод B замість нього тепер. Ми на вхід приймаємо якийсь один аргумент. То хай буде, значить, аргумент а, x дорівнює а плюс 8, потім x мінус 1, так? Давайте подивимося. Ми знаємо, що наш метод передає дев'ятку завжди в цей блок. Значить, нам на хід прийшла дев'ятка, 9 плюс 8 вийшло 17, мінус 1, 16, так? Працює, окей. Давайте ми, коротше, прикольнемося трошки з цього всього, і тут... буде другий аргумент ще якийсь очікуватись. Я давайте навіть візьму, коротше, в кінці просто його верну. Ой. Ладно. Я випадково викликав так без використання
аргумента B всередині блока, в принципі, воно спрацювало, при тому, що в блок передали тільки один аргумент. Тому що блоки, вони такі, типу, лояльні, вони пробачають, якщо їм якась не та кількість аргументів прийшла, як, в принципі, і JavaScript-ові функції працюють. Тобто, якщо я ось ту, та бляха-муха, так не працює, да? Окей, дивіться, в Ruby ще можна використовувати крапку з комою, але, в принципі, ніхто ніколи не використовує, тому що це тупо. Ну, крапка з комою вам може бути потрібна тільки в тому випадку, якщо ви вирішили кілька виразів рубішних записати в одну стрічку. Це от в мене є вираз якийсь x-1, і другий вираз в мене буде просто b. От. Вертається ні. Ну, типа, тому що от остання стрічка, ну, як стрічка, останній вираз в цьому рубішному блоці був ось цей, b, після крапки з комою. Ми вернули ні. Тобто в нас виходить, що якщо ми, якщо наш метод ніякий, ніякого другого аргументу не передав, а блок його очікував, то він просто в нас буде ні. Вот. Значить, давайте тепер глянемо на більш якийсь нормальний метод, мабуть, або не так, щоб нормальний, більш такий явний метод. Взагалі, давайте так, значить, def, це знову буде метод b, не будемо, ну, коротше, просто перевизначимо старий метод b. Та метод b, нехай він буде в нас, він взагалі може робити таку штуку. Наприклад, хай буде пуцити нам, чи був даний блок чи ні. Можна ще використовувати не put p. P це трошечки по-інакшому воно виводить в консольку, воно виводить, якби це був стрінг, то воно б його разом з лапками вивело. От, хай буде p. І так, ми хочемо вивести такий от метод є, в кожного метода є, можна викликати такий метод блок given, знак питання. Він нам скаже, чи в цей метод був переданий блок чи ні. Та? Тепер давайте будемо if блок given, значить, тоді будемо викликати yield. Просто, взагалі, давайте в yield тепер будемо передавати масив. Це взагалі буде стовпшибательна фігня. 1, 2. Це буде масив, окей? Є таке. Значить, якщо блок не given, да, тоді давайте else, наприклад, напишемо, в принципі, хай буде так, да? Тоді просто пишемо null block given. And. Значить, дивіться, якщо у вас такий в кінці метода, грубо кажучи, в останній вираз, це, в принципі, являється весь цей if, але if завжди щось повертає. Тобто він вертає або результат ось цього, якщо він справдився, або результат ось цього else, якщо не справдився. Так, куча питань мені прийшло, давайте глянемо, що там є. Чи можна передавати аргументи за замовчуванням, зі значеннями дефолтними? Можна. Чи можна передати два блоки в один метод? Ні, не можна. Значить, в метод передається тільки один блок. Якщо вам раптом треба більше, ніж один блок, ви можете скористатись деякими лайфхаками, які я вам сьогодні також покажу. От. В принципі, вам так, такого, як правило, не треба робити. Це трошки дивно, мені здається. Мабуть, трошки дивно. Окей. Є наш метод B. Давайте виключимо наш B. От це наш P. Вивів блок given, вивів false, і каже нам no block given. Окей, давайте тепер якийсь блок йому дамо. Пам'ятаємо, що ми викликаємо блок з, значить, викликаємо блок з масивом на вхід 1, 2. Значить, B, давайте я отак от скорочену анотацію. Значить, я очікую, що прийде один аргумент, масив, так? І просто його виведу. Просто напишу P, а, все. Це все, що я в цьому блоці зроблю, більше нічого. До речі, да, p це також метод, я просто, його просто прийнято викликати без дужок, але я можу викликати з дужками. Так. Вот. І так, значить, ми бачимо, що коли ми його викликали, ми от викликали метод p. До речі, да, що ще важливе в метода p, це те, що він виводить нам в консоль те, що йому на вхід прийшло, і також він цю же штучку і вертає, тобто він її і вернув. Метод puts завжди вертає nil. Тобто я міг би зараз викликати цю саму штуку, написати тут puts. Ми бачимо, що в результаті ми отримали nil. Ага, ще й puts масиви виводить по-своєму. Він виводить кожен елемент масиву з нового рядочка. Отак, 1, 2. Окей, давайте тепер зробимо трошки цікавіше. У нас буде блок, який буде на вхід. Який буде на вхід приймати два елементи A і B. Ми ще напишемо A плюс B. Так, геніально. Отримали в результаті 3. Як же ж так, скажете ви? Ну, блоки іноді приколюються, і якщо
в блок передати масив, а блок очікував більше, ніж один вхідний аргумент, то він візьме, коротше, з цього масива перший елемент присвоїть в перший аргумент, другий елемент масива в другий аргумент, і якщо там далі треба, то і в третій. Якщо ми можемо взагалі взяти блок, який буде мати на вхід зараз три, значить, вхідних аргумента, ми точно знаємо, що такого ж штуки, як це, в нас нема. Нам має бути nil. Так і є, ми вернули nil. Тобто a плюс b вони там спокійно собі додалися, третього елемента масива не було, в нього записався nil, от ми його вивели, виявився nil. Окей. Блоки так себе ведуть. Приколюються трошки. Значить, давайте, що я вам тепер ще покажу з цими всіма блоками. Покажу вам трошки більше з про методи, які працюють з блоками. Наприклад, у нас є, ну, цей самий метод b. Він тепер у нас буде на вхід отримувати явно... Дивіться, я пишу ampersand. Це означає, що після ampersand зараз буде назва аргумента, який є блоком. Ну, такий тільки один може бути аргумент. Хай буде він x. Окей. Тепер x — це якась зміна, з якою можна працювати. Це є блок, в ній зберігається. Як він в ній зберігається, можна подивитися, що за клас. Що це за клас в об'єкта x, значить... px.class. Подивимося, що це в нас таке. І як його викликати? Можна викликати метод call. Викликаємо цей метод. В принципі, просто можна без дужок. Ми туди можемо нічого не передати. Просто xcall, наприклад. Так, так. End. Що ж, давайте знову ж таки викличемо наш цей самий метод b, який на вхід отримав, очікував три аргумента, йому не передали ніяких. В принципі, він зараз заерорить, давайте тоді просто отак зробимо. Вот. Ми бачимо, що клас proc, і ну, в результаті виконання цього блока ми отримали new. Клас proc — це особливий клас в Ruby, призначений для того, щоб зберігати всередині себе блоки. Тому що блоки, вони не являються об'єктами, вроді би, якщо я зараз все правильно кажу. Блоки не являються об'єктами, це просто такі конструкції мови, та? Вот. Але їх можна в чомусь зберігати. Вот. Якщо тобі треба, то ти можеш зберігати його в об'єкті класу proc. Ви можете напряму оголосити клас proc, в смислі об'єкт класу proc. Є два способи. Можна написати proc крапочка new, і на вхід йому дати якийсь блок, наприклад, який просто, коротше, там пише 2 плюс 2 себе додає. Блок, який завжди буде вертати 4. Ну, нічого. Вот. Запишемо його якусь зміну. Вот. І при її можна викликати. Вот. Інший спосіб цієї самої штуки — це не писати proc new, а написати просто таке ключове слово proc з маленької літери. І так само і передати блок, і буде абсолютно той самий результат. І пари так само можна викликати. Це той самий, ну, такий самий блок всередині. Вот. Тепер, відповідно, ви питаєте, чи можна в один метод передати кілька блоків. Ну, блоків ні, а проків так, скільки хочеш. Тобто я можу описати метод, який взагалі блок не приймає на вхід, то назву його прокер. Він на вхід приймає, не знаю, A і B, окей? І хай все, що він робить, супер офігенне, це A.call плюс B.call, наприклад. Окей, тепер я можу викликати цей метод poker і передати йому на вхід. От у нас є змінна пари, в ній зберігається прок. Пари і пари. В принципі, в нас вийде, що в обидва аргументи ми передали один той самий об'єкт. Цілком нормальна тема, нічого страшного в цього немає. У нас вийшло 8, бо 4 плюс 4. Вот. Ми передали кілька блоків, але це проки в метод. І так, я вам ще не пояснив нормально, ну, деякі з відмінності блока я вам пояснив. Тобто йому, він лояльний до вхідних аргументів, і якщо прийшов масив, він трошки з ними специфічно поводиться, та метод ніколи себе так не веде, тільки блоки ведуть себе так. Ну і проки, які всередині себе блоки тримають. А що ще цікавого? Значить, вони по-любому будуть бачити зовнішні зміни. У нас була якась змінна А. В змінні А записаний цей масив 0,8, так? Значить, давайте напишемо прок, який буде цю зміну собі використовувати. Прок я напишу, так? Значить, я напишу пари, дорівнює прок. Тут якийсь блок, він бере, коротше, А, змінну А, і її джойнить.
через, не знаю, через плюсик, хай джойнить, прикол, ось так. Вот. Вот. І тепер я можу викликати його. Ми маємо от цей стрін, типа 0 плюс 8, так? От, ми заджойнили ці дві штуки. Окей. Тепер давайте зробимо щось ще більш цікаве. У нас тут є змінна А, і прок використовує також змінну А всередині себе. Він, ми вже бачимо, що він її бачить, він її нормально використовує, як же осередова функція. Давайте тепер я оголошу метод. Назву його знову B. Він буде на вхід приймати... О, він буде на вхід приймати блок, оце цікаво. Він буде на вхід приймати блок, а не буде приймати прок, окей? Значить, він приймає на вхід блок. І з цим блоком, дивіться, що він зробить. Він в себе оголосить зміну А. А буде дорівнювати масиву іншому. 1 і 2, окей? І потім він буде викликати блок, який йому прийшов. Ми будемо вважати, що блок йому приходить обов'язково, тому я просто напишу yield і все. Отак. Я просто вже забув, що я вам показував, насправді, раптово. Я вам щось розказував про амперсанти, але мені здається, я ніби розказував і не показав. Вроді розказував, що я можу дати назву. Просто не видно, бо воно кудись все поділося. Дивна фігня відбувається. Окей. Значить, у нас є метод B, який на вхід приймає блок обов'язково. Всередині себе оголошує зміну A. Давайте викличемо, значить, метод B. Я хочу передати йому не блок, а прок. Як я можу це зробити, дивіться. Я відкриваю дужку. Ampersand ставлю перед якимось аргументом, перед якимось об'єктом, рубіжним, в нашому випадку, чи зміною. Ну, пири. Це в нас є змінна, яка є проком. Ми кажемо, що по суті, такою нотацією ми кажемо цьому блоку, типу, дивись, ми тобі передаємо такий об'єкт, веди себе з ним, ніби це твій блок. Тобто, ось це буде твій блок, використовуй його. Тикаємо Enter, і він дійсно його викликав, цей блок. Причому, зверніть увагу, вернувся той самий результат, що був, 0,8. Воно заюзало ось цю змінну А, а не ось цю змінну А. Це цілком нормальна штука. Чому? Тому що прок був оголошений в цьому скопі, де змінна А була ось така. Ось ця змінна А, як я вам вже казав, це локальна зміна всередині методу, і вона, в принципі, ніякого відношення до цього прока чи блока взагалі немає. Він про її існування, в принципі, не знає, ніколи її не бачив, і для нього це ніщо. Окей? От. Отак. Тому отак. Це прикольно. Отак воно працює. Здається, я вам показав багато цих всіх проків. Давайте я вам покажу тепер щось ще божевільне. Божевільне. Значить, дивіться. Давайте в нас буде цей самий метод B. Знову ж таки. Він буде всередині себе викликати блок, а після того вертати якийсь стрінг такий, типу, єй! Ось такий. І все. Тепер дивіться уважно. Зараз стане ця крутезна магія. Я викликаю B з якимось блоком, який, допустимо, просто має в собі одиничку. Все. Цей блок, сорі, цей метод, виклик цього методу вернув їй, тому що я спочатку викликав блок, а потім викликав, ну, виконався, а потім він викликав їй стрінг і вернув його, бо це останній вираз в ньому. Тепер дивіться, якщо я в своєму блоці тут напишу return і викличу. О, ні. Як так сталося? Сталося щось дуже дивне. Я не зрозумів, як це сталося. Почекайте, це дуже дивно. Давайте спробую ще раз. B do return i return 1 and це теж не працює. Чому ж так? Щось я зробив не так. Щось я поламав. Є в мене метод B, який викликає цей блок. А потім вона каже, що так не можна. Я шокований. Воно має казати, що так можна. Знаєте що? Давайте я... що я зараз спробую? Зрозуміти, чому так? Я не розумію, чому так. Це дуже дивно. Давайте я вийду звідси і запущу Ruby без prompt simple, а просто.
Не знаю, на всякий випадок, вдруг мені щось ясніше стане. Оголошу заново метод. Def math. Назву його math. Який просто виконує блок yield і вертає якийсь там string. Yay. Окей, end. Абсолютно те саме зробив, що раніше. Math. В ньому передаю блок, який каже return 1. End. Це не спрацювало, що, в принципі, було очікувано, да? Ге. Можливо, в Ruby 3.0 щось помінялось, але як так? Як так? Нічого такого не мало бути. Так, це якийсь фейл. У мене вже таке колись було, це якийсь флешбек. Що взагалі мало статися? Цей блок мав заретурнути з цього метода ось тут. І вернути, той все виклик цього метода мав вернути один, а не string yay. Давайте я попробую іншу версію Ruby, подивлюсь, що станеться. От зараз в мене версія. Ой. Версія Ruby, як ми бачимо, 3.0.1. Давайте я переключусь на 2.7.1. Або взагалі на 2.6. 2.6.6, наприклад. ERB. І знову напишу. Тут, до речі, буде фігова підсвітка в старішому Ruby. Хай знову буде метод P, в який буде викликати yield. Yield. Який буде вертати string yay. And tax b return 1. Так, в старішому Ruby це також не працює. Я щось роблю не так. Давайте вернемося назад на нормальне Ruby. Та йоле, чи Ruby 3.0. Окей. Давайте я цього разу опишу клас. Щоб точно все було нормально, значить клас у нас буде якийсь foo. А, ну да, сорі. Клас foo. В нього в нас буде метод b, який викликає метод, викликає блок, який йому прийшов на вхід обов'язково. А, я вже з помилку допустив, ясно. Отміняємо це все. Клас foo, def b. Yield. Є таке. Yay. Хай буде так, yay. Окей. End. End. І так. Створюємо новий екземпляр класу foo. F дорівнює foo.new. У Ruby це так працює. І f.b. От я зараз викликаю, має заерор, тому що я блок не передав. No block given. Окей, тепер я даю блок. Ну, давайте хай буде одиничка. Є така штука, працює. А тепер return 1. І воно, бляха, не працює. Я шокований. І так. Так, я казав, що в блоці не можна ретурнити. Я таке казав, саме тому я таке казав, тому що сам блок себе заретурнити не вміє. Він вміє заретурнити з метода, всередині якого він викликався. Можливо, це якийсь прикол ключового слова yield. Можливо, не треба використовувати слово yield. Можливо, так не можна, якщо ми yield використовуємо. Давайте тоді перепишу трошечки. Я напишу заново якийсь метод b, не в класі. А який би на вхід отримувати блок? Якийсь, вот, як я вам казав, ампарсат написав перед назвою зміну, і тепер я з цим блоком можу працювати як з блоком. Тепер я пишу блок.call, вертаю yay, and. І так, b, передаємо йому блок, який просто є одиничкою. Ну, виконує в собі код рубічна одиничка. Все працює як треба. Тепер return. І воно знову не працює. Я шокірував, так би мовити. Вот. Мене підставило Ruby. Прямо от мені зараз аж обідно. Тому що я знаю, що запрацює, а зараз чомусь не працює. Як так це не працює, я не знаю. Можливо, це якийсь прикол ERB. Так не мало бути. Ладно, давайте я напишу рубішний клас. Прямо зараз. Рубішний файл якийсь. І подивимося. І так, значить, я зараз створю якийсь файлик. Це буде клас блокер.rb.
Так, і прям тут зараз опишу його. Значить, є, хай би нам де клас якийсь прям. Клас блокер. Клас блокер, в нього буде def b, окей. Так, мені хтось, мені каже таймер, що в мене вийшов час. Це мені не подобається, тому що я не встиг всього, що я хотів показати, ну, тим не менш. Ми подивилися, яке тут фейлюся, прикольно. Так, my disappointment is immeasurable. Так і є, окей. Def b, хай він нас знову ж таки викликає yield. Yield, окей. Потім у нас буде yay. Потім у нас буде end, і потім у нас буде ще один end. І в принципі, давайте ще зразу я виключу, значить, b дорівнює blocker.new, b.b, тут зараз треба виводити вже b, b.b, і йому передаємо блок спочатку 1, який має нам вернути yay, тобто ми очікуємо тут yay. І тепер b.b, і в нього буде return 1. І віримо, що чудеса якісь зараз стануться. Щось типу буде ніби окей. Так, викликаємо цей файлик Ruby blocker rb, enter, yay, а потім... А потім, походу, заерорили, чи що? Я не знаю. Не спрацювало. Окей, давайте, щоб перевірити, чи точно це дуже дивно було. Давайте поміняємо їх місцями. Поміняли їх місцями. Тут давайте ще, можливо, на всякий випадок напишу do. Ага, я згадав прикол. Якщо ми не використовуємо дужок, то Ruby подумає, що ми якраз передали отой блок в метод p, а не в метод bb. Тому я зараз дужки поставлю, тобто ми в метод p передаємо виклик методу b, результат виклику методу b з блоком. Ось так, окей, значить це має спрацювати, можливо. Ruby Blocker. І так, давай. Ні, нічого не сталося. Це якийсь капець. Пробуємо ще раз. Я не злився так просто. Походу, воно реально ерорить. Воно реально ерорить. Давайте не так буде. От, блін. Ну, давайте тоді отак. Значить... Дужка відкрита, дужка закрита, а тут у нас буде такий, коротше, блок. Do, return, end. Щось воно якось неправильно підрівнялось. Тепер вроді правильно. Окей. Ні, воно не працює, очевидно. Чому так багато мов чому на одному предметі? Тому що це прикольно. Камон. Ну, типу, дивіться, для веб-дева вам точно потрібен JavaScript, і ви в нього би ніколи не ділися. Тому що це, ну, на клієнті, як би в браузері використовувати JavaScript. Це одна мова. HTML, CSS, ну, це не мова програмування, це мова розмітки і таблиця стилів. Це не справжня мова програмування, так? Вот. Мова PHP, окей, це одна з мов, які можете використовувати на сервері, мова Ruby, інша з тих мов, які можете використовувати на сервері, тому прикольно. Чому мені, бляха, щось не вдається з цими блоками, це якийсь позор сьогодні. І дивіться, в принципі, лекція закінчилась. Це вже все. Ви можете всі уходити, хто вже втомився. Але я зараз, от, я стрім не перериваю, я зараз сяду і розберусь, якого дітька, окей? От. Тому що я вам хотів показати, як круто працюють блоки з цим ретурном, а воно чомусь зараз не працює. Я шокований. Я, м'яко кажучи, шокований. Стоп, почекайте. Я дурень. О, все, добре. Капець, це якийсь капець.
Пояснюю. Я пояснюю, де я налажав, окей? Розкажіть, будь ласка, за контрольну. Давайте не зараз. Мені зараз не дуже цікаво про це розказувати. Я вам ще показую блоки. Контрольна, її час прийде. В телеграм-каналі то точно. Окей? Вот. Давайте я вам зараз покажу, що я зробив не так. Є в мене цей блокер. Це все фігня, це все можна витирати, я думаю, повністю. Давайте взагалі, мені вже не цікавий. Мені тепер цікавий тільки ERB. Так, значить, чому я казав, що return не можна використати в блоці? Тому що return повертає звідти, де ми цей блок описали, окей? Це дуже важливо зрозуміти. Тепер дивіться. Значить, чому не працювало так, як я писав? От я зараз просто прок напишу, якийсь перед дорівнює прок, всередині якого буде return 1. Окей? Тепер, коли я цей прок попробую викликати, то ми ніби маємо заретурнити звідки? Ми маємо заретурнити з того скоупа, де ми цей прок описали. А ми його описали не в методі, а ретурнити можна тільки з методу, окей? Значить, дивіться. Пери. Кол. Не можна, тому що ми не в методі. Не можна заретурнити, якщо ти не в методі, окей? Тому давайте заретурнимо як нормальна людина з методу. Значить, нам треба блок описати всередині методу. Значить, давайте напишемо якийсь метод. Вау, я придумав геніальну річ. Ні, не геніальну, ладно. Окей. Я зараз напишу метод, який всередині себе. Значить, спочатку буде метод, який викликає, значить, наш старий метод B, так? Старий метод B на вхід приймає блок yield, обов'язково його викликає, а потім вертає yay. Окей? Є така штука. Це один метод. Він буде приймати блок. У нас зараз буде інший метод, який буде передавати цей блок. Значить, def назву його master. Master метод. Він що буде робити? Дивіться. Всередині себе задефайнить блок, тобто він буде викликати метод B. Всередині себе, оце от зараз, що ми пишемо фігурну дужку, якесь оголошення блока, це ми його, ми оголошуємо блок всередині цього метода. Значить, якщо ми пишемо return всередині цього метода master, то ми хочемо повернутися з метода master. Ось так. Return 1. Так. І... А тут більше нічого не треба писати. Все, ми по суті хочемо просто всередині master метода викликати метод B з return 1. Пишемо йому end і викликаємо master. І він вертає 1, а не yay. Чому? Тому що в методі B yield викликав ось цей блок, який зразу заретурнив одиничку з цього метода, і далі виконання взагалі в принципі не пішло. І от ми і маємо, master метод вернув 1. Я це зробив, це прекрасно, нарешті. І готово. Значить, мені здається, що те, що я вам показав зараз, це дуже поганий приклад для розуміння блоку, тому що він заплутаний. Тому я хочу вам показати зараз все ще нормальний метод. Тут люди потихеньку лівають зі стріма. От. Але я вам покажу важливу річ, до якої я ще не дійшов, в принципі. Наприклад, ви не бачили жодних рубіжних циклів, так? Можу вам дійсно показати на наступній лекції. Так, я думаю, вже всі втомлені і так. Тому на наступній лекції я вам покажу цикли рубіжні, більше про класи модулі рубіжні розкажу, більше покажу про тести на Рубі. От. І, в принципі, вже з цього моменту у вас буде таке більш нормальне стійке розуміння Рубі. Треба тільки швидше вам показувати рельси, так? Окей, ви мене питали про рельси, в смислі про контрольну роботу. Дивіться, суть контрольної роботи – написати якийсь маленький проєктик простіший, такий суперпростий, наприклад, просто блог на Ruby on Rails фреймворку. Тобто у вас на PHP був фреймворк Laravel, тут у вас Laravel, я сказав, з м'яким знаком, в кінці так не кажеться. Laravel. Окей? От, Laravel, відповідно, у вас на PHP був, тут у вас буде Ruby on Rails фреймворк. Він дуже зручний і прикольний. Laravel, звичайно, надихався рельсами. Рельси були одним з перших таких понтових популярних MVC фреймворків. І нам треба на ньому написати блог. Це дуже легко насправді, якщо відкриєте
на сторінці рельсів сторінку Getting Started. Там буде приклад написання суперпростяцького блога. Вам буквально, не знаю, в залежності від того, наскільки швидко наскільки ви хочете багато читати тексту, який там написаний, або просто копіювати команди, які там написані, ви можете там це зробити за біля 15 хвилин, можна, якщо вчитатись, то може за годину. Та і ви будете розуміти, що ви там понаписували. І у вас буде свій мікроскопічний блог написаний на рельсах, який працює. Вот. І суть контрольної роботи, значить, ви можете, в принципі, лишити його таким, як є, чисто з Getting Started, і у вас буде дуже маленька кількість балів. Ну, я ще не придумав, думаю, можливо, буде приблизно 5 балів за таку роботу. Типа, easy 5 балів. Можливо, 5 балів — це забагато, можливо, буде 4, я подивлюсь. І далі буде додаткові всякі фічі, які будуть до цей блогу додати, будуть додаткові бали нараховуватись. Відповідно, я ще не написав, які це мають бути бали, за які фічі, я подивлюсь. Я це все, грубо кажучи, збалансую, і цю всю інформацію вам в Телеграмі виставлю. І крім того, я буду на лекціях показувати, як конкретно всякі фічі імплементовуються. Тобто код свій я видавати вам не буду для того, щоб ви не могли його скопіювати, але ви на лекції зможете подивитися, як, в принципі, я будь-яку з тих фіч, названих мною, імплементовую. Отак. Чи можна на рейках влаштувати REST API, а фронт на React? Можна, якщо ви приключенець, можна. Ну, тобто це насправді, якщо ви нормально шарити React, то для вас, ну, для вас це буде не проблема, це буде прикольно, це можна зробити, це я поощряю. Так, я скажу, що так точно можна. Вот. Просто не забудьте, що вас не робіть упор на React. React робіть мінімальний, а робіть більше упор на рельсах, у вас має бути в ньому більше фіч реалізовано. Саме там. Вот. Окей, фронт на VR. Ну да, а як же? Як ми будемо здавати? Прекрасне питання, проста відповідь. Ви свій проект заливаєте на якийсь Git репозиторій. Хочете на GitHub, хочете на GitLab, хочете на Bitbucket. Ще кудись, куди хочете. Я ці Git репозиторії маю бачити. Ви, значить, що ми зробимо, я думаю, ваші старости створять Google таблиці, в яких буде список відповідно студентів і список посилань на їхні репозиторії. Що я би вас попросив зробити для того, щоб уникнути якихось неприємних ситуацій під час перевірки мною ваших контрольних робіт? Створіть цей Git репозиторій якомога швидше. Пустий. Просто пустий Git репозиторій. Навіть створили. Мене туди додали. Я можу його переглядати. Та? І ви, коли будь-який маленький кусочок роботи зробили, як і би ви робили це на справжній роботі, грубо кажучи, ви його закомітили. Наприклад, ідеальний варіант першого вашого коміта в вашому репозиторії — це ви написали команду Rails New, яка створила вам пустий рельсовий проект взагалі без нічого, закомітили його. Чому? Тому що в цьому першому коміті буде тона файлів, ну, їх, типу, реально багато. Тона файлів, вона вся на GitHub прийшла, чи на куди там, в Git репозиторії вона прийшла, вона там є, кожен у вас наступний коміт, там вже видимо, які конкретно зміни ви вносили. Які ви там новенькі файли справжні, які щось роблять, додавали, та, по функціоналу, там, які ви зміни до них робили, це все робити окремими комітами. Це буде прекрасно, це буде прикольно. Вам буде легше самим дивитися свої зміни, вам буде легше мені показати, що ви дійсно молодець і все зробили самі. Та? Ну, подивимося, ви робіть. Отак. На GitLab чи GitHub? Мені все одно, народ. Будь-куди, де вам захочеться, там і робіть. Я не знаю, чому, з яким принципом люди вибирають щось інше, крім GitHub, я би точно брав GitHub, напевно. Там зараз можна робити навіть безплатно приватні репозиторії. Можете захотіти Bitbucket, бо там приватні репозиторії вроді безплатно теж. Можливо, щоб у вас якийсь ліміт не був. Я не знаю, як хочете. Whatever. Окей. Вот. Отже, сьогоднішня лекція закінчена. Можливо, я сьогодні ще буду стрімити якусь фігню, типу цивілізацію, щось таке. Вот. І якщо я буду стрімити, то, звичайно, всі підключайтеся, можете задавати ще якісь питання, мені не впадло на їх відповідати. Отак.
Коли я поясню, що таке рельси. Ну, я щойно сказав, це веб-фреймворк. От є на PHP Laravel, це MVC веб-фреймворк, так? Точно так само є на Ruby Rails. Давайте, що вам було легше, якщо вам так сложно. Зробимо ось так. Rails. Enter. Ruby on Rails. Web Application Framework. Вот, готово. Тепер ви знаєте точно, що таке Rails. Так, чекай, це взагалі Олексій з мене приколює. А, ні, чекай, це Олексій з мене не приколює, це хтось інший записав. Окей. Що там ще в нас є? Так. Вам казали only GitLab. Ну, мені все рівно. Абсолютно. Так. Окей. Що ще потрібно вам сказати? Git mailing list. Сложно, напевно. Окей. Що я ще хотів сказати про таблиці, які зроблять ваші старости. Дивіться, ви ж туди, грубо кажучи, можете свої гід-репозиторії, як тільки створили, хоч прямо зараз створити і зразу занести, та? Але готовність вашої роботи до перевірки все-таки ви маєте, типу, грубо кажучи, сказати. Та? Ви можете просити старост, щоб вони записували вас, як ваша робота готова до перевірки. Я буду вдячний, коли ви свою роботу зробите якомога швидше, тому що це означає, що мені не прийдеться всі роботи перевіряти залпом. Ну, там у вас там скільки студентів? Біля 120, може трошки більше. Щоб мені не прийшлось в одній вихідній сидіти і 120 контрольних перевіряти, я не встигну. Вот. Тому ті з вас, хто, коротше, помощніє, робіть якомога швидше. От. Я розумію, що вам потрібно ще нормальну лекцію по рельсах. В принципі, в мене, вау, дивіться, тут є тур по рельсах від оцього крутого чувака, Девід Хейнемер Хенсон, THH. Це творець рельсів. В Ruby ком'юніті всі його знають. Можливо, це цікавий відосик, скільки 22 хвилини тримає. Ну, можете подивитися. Можете подивитися його, я думаю, це корисна штука. От. Нагадую, якщо ви берете Ruby 3.0, то вам обов'язково треба рельси 6.1. Навіть Ruby 2.7.2 вам теж треба рельси 6.1. Якщо ви берете з якихось причин старіші рельси, там 6.0 чи 6, чи 5.2, то вам потрібно рельси 2.6 от, брати. Сорі, Ruby 2.6. Отак. Значить, в мене ще на моєму YouTube-каналі також є старі минулорічні відосики по рельсах, які ви, в принципі, можете глянути. От. Я думаю, що буду знімати нові відосики, але якісь трошки інакші. Можливо, я буду якраз знімати більш спеціалізовані по якихось конкретних фічах, а ви можете ті відосики використовувати як якусь таку базу по рельсах, грубо кажучи так. Я ще насправді до кінця це не придумав. Окей, нарешті я вас відпускаю, ви всі вільні, можете йти гуляти, робити своїми, займатися своїми недільними справами будь-якими. От. А я більшу інформацію вам дам в телеграм-каналі. Всім дякую за увагу. І зараз я відключуся, почекайте. Папа. Все, всім па-па.